Привіт-привіт! В ефірі програма «Lounge News». Просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр, і ми розпочинаємо. Перейшла на гормони. 13-річна дочка Анджеліни Джолі і Бреда Піта Шайло розпочала підготовку до зміни статі. Просто посеред літа Інститут кольору Пантон неочікувано назвав нові кольори 2019 року. 15 років на сцені у Києві на арт-заводі «Платформа» відгримів концерт гурту «Boombox». Про це не тільки сьогодні у випуску «Lounge News». Г'ю Грант взяв участь у дискусії у круглому столі, організованому виданням «The Hollywood Reporter», у результаті якого з'ясувалося, що він єдиний з акторів, який за роки акторської кар'єри заробив собі амплуа героя романтичних комедій. Однак це залишилося у минулому, оскільки актор втомився від ромкома. «Я занадто старий, потворний і товстий, щоб продовжувати у них зніматися. Тепер я займаюся іншими речами і менше себе ненавиджу», – розповів Грант. Він поспішив зазначити, що у нього ніколи не було проблем з тим, щоби отримувати купу грошей за свою роботу. «Мені дуже пощастило. Мені не соромно за більшість романтичних комедій, у яких я знявся. У моїй кар'єрі були один-два відверто поганих фільми, але іншим людям вони подобаються. Я вірю, що наша задача – розважати». Після фільму «Чотири весілля і похорон» мені слід було приймати більш цікаві пропозиції, пробувати себе у різних речах, але замість цього я повторив свій образ 17 разів поспіль, розповів актор. Нагадаю, на рахунку у Г'ю Гранта такі кінохіти, як «Щоденник Бріджит Джонс», «Нотінг Хілл», «Розум і почуття» та інші. Днями американська поп-діва Мадонна дала відверте інтерв'ю The New York Magazine, у якому згадала і про спілкування зі скандальним продюсером Гарві Вайнштайном. Так, за її словами, славнозвісний режисер неодноразово виходив за рамки пристойності. Тепер вона рада, що вся правда розкрилася. Як відомо, компанія Вайнштайна «Мірамакс» була прокатником документального фільму про закулісне життя співачки. У ліжку з Мадонною, який вийшов у 1991 році. Гарві завжди був дуже кокетливий, коли ми працювали разом. Він у той час був одружений, тому мені все це було, звичайно, не цікаво. Я знала, що він це робив з багатьма жінками в індустрії. Але всі ми думали, Вайнштайн домагається всього, тому що у нього так багато влади. Він такий успішний, його фільми такі хороші, що усі хочуть працювати з ним. Так що треба змиритися, розповіла Мадонна. Як стверджує одна з найдорожчих співачок світу, вона аж ніяк не зловтішається з того, що сталося з Гарві. Але це добре, що того, хто скільки років зловживав владою, притягли до відповідальності, додала вона. Старша біологічна дочка зіркового екс-подружжя Анджеліни Джолі та Бреда Піта Шайло, якій нещодавно виповнилося 13 років, здається, усерйоз вирішила стати хлопчиком. Як повідомляє аргентинське видання «Ле Насьйон», наразі Шайло розпочала підготовку до зміни статі та вже майже рік вживає спеціальні гормональні препарати, щоб стати більш мужньою. Зазначається, що зіркові батьки підтримали рішення доньки, оскільки Анджеліна, яка відома своїми нестандартними методами виховання, навряд чи буде перешкоджати її бажанням. Вона ніколи не відчувала себе дівчинкою, тому у 12-річному віці за підтримки своїх батьків Анджеліни Джолі і Бреда Піта розпочала приймати гормони, щоб змінити свою зовнішність відповідно до своєї ідентифікації. Передає слова інсайдера видання. Зауважу, що 13-річна дівчинка, яка стала первістком зіркового подружжя, ще з дитинства вирішила носити хлоп'ячий одяг, робити коротку зачіску та просила називати її Джоном. Днями Netflix випустив продовження знаменитого британського телесеріалу антології «Чорне дзеркало», створеного за сценарієм Чарлі Бруккера. Новий п'ятий сезон складатиметься лише з трьох серій. Режисерами нових епізодів виступили британці Овен Гарріс і Джеймс Гоуз, а також норвезька постановниця Ганні Сівіцькі. Кожна серія, як і раніше, ніяк не пов'язана з попередньою. Вона має окремий сюжет і різний акторський склад. Тож п'ятий сезон «Чорного дзеркала» включив у себе атакуючі гадюки з Ентоні Маккі, друзки з Ендрю Скоттом, а також Рейчел, Джек і Ешлі також з Майлі Сайрус. Напередодні Netflix представив тизери нових серій, які вже доступні до перегляду на платних стрімінгових сервісах. Believe in yourself. It's so hard to keep doing this.
Вона повертається. Ріс Візерспун знімається у фільмі «Блондинка у законі 3». Як повідомляє видання «Ель», робота над третім фільмом кінофраншизи розпочалася вчасно і вже навіть стала відома дата його прем'єри, а саме 14 лютого 2020 року. Про те, що проект відбудеться, 43-річна акторка повідомила ще рік тому, а в одному з нещодавніх інтерв'ю розповіла, що сценарій є і він точно усім сподобається. Нагадаю, що над сюжетом працювала стара команда Крістен Сміт і Карен Маккула, які адаптували романи Аманди Браун для першої «Блондинки у законі». Продюсерами стануть Марк Плат і Адам Сігель, а також сама Ріс Візерспун і її компанія Hello Sunshine. Ім'я режисера, як і раніше, не розголошується. До мережі виклали трейлер нового фільму із Селеною Гомес, Джудом Лоу і Тімоті Шаламе «Дощовий день у Нью-Йорку». Це остання робота режисера Вуді Аллена, реліз якої відкладали через скандал з сексуальними домаганнями кіношника. Фільм відзняли ще у 2017 році, але на великі екрани він вийде лише 19 жовтня цього року. Кінострічка розповість про долю двох знайомих, які вирішують поїхати на вихідні до Нью-Йорку. Але у мегаполісі їх стежки розходяться. Дівчина зустрічає режисера і потрапляє туди, де зазвичай збираються сильні світу цього. А от хлопець знаходить свою стару подругу. This is real life. Real life is fine for people who can't do any better. This was one tiny little lousy hour interview. Instead, we lost the whole weekend. I'm onto a real story here. Take off your raincoat. I can't. I have no clothes underneath. Усесвітньо відомий інститут кольору Pantone, який на початку кожного року оголошує головний відтінок, опублікував нових фаворитів 2019 року. Так, просто посеред літа. Нагадаю, раніше кольором 2019-го був названий «Живий корал». Тепер же Pantone створив ще три нові відтінки, аби привернути більше уваги до проблеми зникнення коралових рифів. Для цього інститут кольору проаналізував знімки, зроблені для фільму «У пошуках коралів», і помітили, що коралові рифи світяться трьома кольорами, коли намагаються протистояти високій температурі. У модній індустрії їх назвали сяючий блакитний, сяючий жовтий і сяючий фіолетовий. Ініціатива розрахована на те, щоб дедалі більше людей дізнавалися про проблему коралових рифів. Для цього компанії просять креативників використовувати ці кольори у дизайнах своєї продукції. Майбутній концерт легендарного американського рок-гурту KISS, який відбудеться 16 червня на НСК Олімпійській у Києві у рамках їх прощального туру, вже славиться не лише масштабністю і знаменитими хітами, але і величезною кількістю піротехніки. За словами організаторів київського концерту, цього вистачило би на святкування 5 днів Незалежності України. Група везе із собою до столиці 20 фур свого обладнання, у яких міститься 400 тонн світла, звуку і піротехніки. Сет-лист KISS у цьому турі незмінний. 20 пісень, які включають у себе знакові хіти та повноцінне шоу, яке колектив демонструє у всіх без винятку країнах. До команди входить 85 осіб, які планують встановити сцену висотою 7-поверховий будинок, а сценічний костюм одного з фронтменів гурту і її бас-гітариста Джина Сімонса важить 25 кілограмів. Цікавий пункт райдера – кілька холодильників з певною температурою у різних точках сцени, щоби музиканти під час концерту могли попити. Вийшов український трейлер фільму «Зоопарк» про порятунок тварин у часи Другої світової війни. Сама ж картина виходить у широкий український прокат 11 липня. За сюжетом, головні герої з усіх сил намагаються врятувати тварин з місцевого зоопарку, який опинився під ударами німецьких бомбардувальників. Ролі у фільмі виконали зірки британського кіно Тобі Джонс і Пенелопа Вілтон. Фільм Коліна МакАйвора був визнаний найкращою сімейною стрічкою, на думку молодіжного журі Міжнародного кінофестивалю у Сіетлі. Українська прем'єра стрічки відбулася на відкритті фестивалю мистецтва кіно для дітей та підлітків Children Кінофест. Давати його вночі за Бастера. Я з братом, бо я боюся темряви. Я вважав, що він менший. Це ж слон, Піт. Пані Остін, допоможіть нам.
Це ж слон. У Києві на арт-заводі «Платформа» пройшов масштабний концерт гурту «Бумбокс Фемелі Шоу», яким колектив відзначив своє 15-річчя. Щоби почути улюблені хіти, шанувальники стояли у черзі понад 2 години. Уже потім на них чекала безкоштовна фотовиставка, присвячена історії гурту, фотографії, особисті речі музикантів, інструменти, реквізит із кліпів і перший мерч. Усе можна було розглянути і дещо навіть помацати. Під час концерту «Бумбокс» презентував кілька нових пісень з альбому «Таємний код», а один з кращих барабанщиків країни Олександр Люляк провів майстер-клас, на якому розіграли барабанну установку. Трохи пізніше пройшла і автограф-сесія, у якій взяли участь уся група. Щодо концерту, то першою прозвучала нова пісня «Твій на 100%», на створення якої Хливнюка надихнула зустріч із однією з шанувальниць, яка просто розповіла йому свою історію. Концерт не обійшовся і без головних хітів, які чекали всі, та загалом цей літній вечір запам'ятається надовго. 32-річна українська співачка Санта Дімопулус вагітна. Зірка офіційно не афішує жодної інформації про своє особисте життя. 2 попередні невдалі шлюби навчили її цьому. Тому Санта не кричала на кожному кроці, що чекає на немовлятку від свого чоловіка Ігоря Кучеренка. А от юзери ненароком про це дізналися від журналістки та телеведучої Поліни Нені. Вона опублікувала в Instagram Stories відео з презентації послуг, а саме вітамінних коктейлів, на презентації яких і засвітилася Санта Дімопулос, де продемонструвала округлені форми. На відео, яке опублікувала Поліна, Санта з'являється у широкій довгій сукні рожевого кольору та притримує рукою животик, що є черговим підтвердженням того, що вона при надії. Ви дивилися Lounge News, вмикайте нас о 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтесь свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося!